Якщо запитати, чому взагалі Росія напала на Україну, більшість росіян впевнено відповість, що вони ні на кого взагалі-то не нападали. Вони захищаються від НАТО, Рокфеллерів та рептилоїдів, звісно, які хочуть захопити їхні багатства. А що хочуть американці? Хочуть наші землі, нефть, газ. Захватити. Звісно, нас хочуть переробити, а не захватити. І нам це здається смішним, проте росіяни реально вірять, що природні багатства Росії належать саме їм. Це один з найсмішніших фейків в історії цієї програми. Тож, давайте подивимось. Тому що наші природні багатства ми повинні зберігати для своїх майбутніх поколінь. Так, за кількістю природних багатств Росія є дійсно однією з найбагатших країн світу. В Росії розробляється понад 20 тисяч родовищ корисних копалин. І вартість лише розвідданих оцінювалась у 30 трильйонів доларів. Це в середньому десь 130 річних федеральних бюджетів. Тобто на 130 років наперед. Несмотря на санкции, Россия продолжает зарабатывать на поставках нефтепродуктов. Речь, например, об экспорте бензина. С начала 2023 года и до середины апреля поставки выросли на 40% год к году, почти до 2 миллионов тонн, а производство увеличилось на 5% до 11,8 миллиона. Але ж чому переважна більшість росіян бачить всі ці скарби тільки в новинах Соловйова і в автопарку Кадирова? Machine is geen meer, zodat het boel is zwijgen als die gehoord. Als baan is, misschien moet je jij dan, misschien commandeer dan. Dit is ons baan dan. Якщо надра Росії дійсно належать росіянам, то чому росіяни не живуть як норвежці чи громадяни Арабських Еміратів? Тому що все це фейк. Просто денег нет. Значит, будем, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья. Абсолютною більшістю всіх багатств Росії володіє абсолютна меншість населення. За даними Вищої школи економіки Росії, більшість майнових та грошових активів належить лише 3% населення. Тьфу на тебе. Тьфу на тебе ще раз. За підрахунками Credit Suisse, 10% населення Росії володіє 90% багатств. Путін створив справжню кастову систему, ну як в Індії, тільки каст всього дві. Господарі, близьке коло Путіна та прислуга і всі інші росіяни. Маленька доля олігархів там, ну 3-4, пусть 10% володіє 90% національного багатства, це несправедливо. І повинно бути перерозподілення. Ну для цього є другий механізм, налоговий, наприклад. Там, налог на добавлення. Стоимость, природная аренда, прогрессивная шкала подоходного налога, налог на роскошь. И вот таким образом должно перераспределяться богатство через бюджет уже низкообеспеченным своим населением, в том числе пенсионерам. Угу. Может быть так? Все это должно, но пока сейчас не делается ничего. А люди же сейчас живут, они сейчас с голоду умрут. Когда это будет еще сделано, это, знаете, уже 20 лет все говорится, должно, надо сделать, надо перераспределить, но пока не происходит ничего. Хоча, звісно, офіційна російська статистика щодо бідності доволі скромна. На початку 2023 року вони нарахували менше 12% бідних. Це всього понад 17 мільйонів осіб. Ну, як всього? Це населення Нідерландів, тобто окремої країни. Але навіть ці 17 мільйонів – маніпуляція. Адже бідних в Росії набагато більше. Оце мій племінник, він їздив там, заробляв колись, робив. Каже, та там у селах, у них ні світу, ні дорог, нема в хатах, нема ні чорта, голі й босі. А в нас вони ж як побачили, що тут і унітази є, і все, і гребуть усе, тягнуть, бо не, а в їх нема нічого. Путін усе на армію тільки падло, гроші тратив. Кремль навмисно маніпулює статистикою, жонглюючи методологіями підрахунків. Адже формально бідними вважається той, хто виживає менше, ніж на 130 доларів на місяць. А той, хто заробляє, наприклад, 150 доларів, той вже не бідний. Це вже вважається середній клас, ну, як в Америці. Якщо говорити про мої дочки, то вона ніколи не була ребенком-мажором. У нього була дуже непроста життя, непроста учоба.
не только в России, она училась еще и во Франции. И она всегда жила там очень бедно, в очень спартанских условиях. І, собственно, ніколи не була мажор. В деяких регіонах Російської Федерації рівень бідності приголомшує навіть в офіційній статистиці. Увага! Ось Бурятія. Там понад 20% вже бракують. В Інгушетії і Тиві – 30%. В Чечні – 20% бідних. Я нагадаю, друзі, це лише за офіційними даними. Ці цифри можна легко множити та хоча б вдвічі. Тотальна бідність в найбагатшій країні світу. Як вам таке? По оценке Forbes, в 2015 году только его зарплата составляла 13 миллионов долларов в год. А это 20 миллионов 300 тысяч россиян. В год каждый из них получает меньше 2076 долларов. Это, по версии властей, ниже прожиточного минимума. І знаєте, іронічно, що найбільше загиблих окупантів саме з цих найбідніших регіонів. Тобто, росіяни йдуть в Україну, аби захистити власну бідність. Парадокс. Ми мобілізовані зі Свердловської області, з різних районів. Хочемо довести до вас наступне, що ми призвані з 25, 26, 27 октября. 29 октября ми приїхали в воєнну частину міста Тюмень. Проблема в тому, что нам до сих пор не пришла заработная плата. Также до нас доводят следующее, что мы зачислены в военную часть от 3 ноября, и зарплата нам будет начисляться исключительно от 3 ноября. Один человек с Екатеринбурга у нас получил расчет от 26 октября по 20 ноября. Чем мы хуже его? Росіяни вмирають пачками, аби Ротенберги та Алікперови складали бабло теж пачками. Бо за статистикою, в Росії бідні бідніють, а багаті збагачуються. Це принцип колонії, як-ніяк. Можна сказати, що Кремль колонізував Росію та її населення. Туземці фактично довбають землю і несуть здобути своїм господарям, які сидять в тіньочку. А за це можуть отримати кубік рафінаду і трошки його полизати. Або, на знак подяки, не отримати кийком по спині. Про те, що росіяни дійсно ледь зводять кінці з кінцями, свідчить популярність мікрокредитів. Їхній обсяг у 2023 році сягнув рекордних показників. Борг росіян перед мікрокредитними організаціями лише за рік зріс до 18%, до захмарних 350 мільярдів рублів. Ставки за такими кредитами – увага! 292 річних відсотки. Ви розумієте взагалі, про які цифри йде мова? Середня ставка для порівняння в Європі на споживчий кредит – 7% річних, а тут 292%. Ну, я не можу улыбатися, тому що у мене кредити. Я все время без настроєння, все время. Звісно, платити за відсотки росіянам нічим, тож кількість боржників сягнула майже 20 мільйонів. Це кожний сьомий росіянин, який винен гроші. Мобилизованным россиянам предоставят кредитные каникулы. Банк России рекомендовал финансовым организациям не начислять по договорам штрафы и пени, а также приостановить взыскание просроченной задолженности или ипотечного жилья для тех, кого призвали из запаса. А если не рахувати людей, которые не имеют права оформить кредит, дети, недієздатні, то выходит, что мікропозику має віддати кожен п'ятий росіянин. Фух, ну тут жодне НАТО, жоден об'єднаний Захід ні в якому разі не збирався нападати на Росію, щоб загарбити її багатство. Навіщо? Якщо вона, от ви зараз подивитесь, сама все віддає. Сама будує газопроводи та тягне алмази фурами. Захід навпаки, через війну втрачає доступ до російських ресурсів. Єдиний, хто дійсно напав на росіян і вкрав їхнє багатство – це
Кремль. Москві вигідна бідність населення, бо бідними легко маніпулювати. Бідним немає коли протестувати, бо їм якось треба виживати. Бідні боготворять владу навіть за мізерні подачки. А армія закредитованих – це бездонний ресурс контрактників для війська окупантів. Краснопартизанський район, від Молочника. Саратов, Солнечний. Привет. Привет. Ивановка, привет. Энгельс, привет, Лебедевка, Карла Маркс, привет родным всем, кто меня узнал. Все будет хорошо. Тож, на правду, жене росіян на війну не страх перед НАТО, а страх перед колекторами. Відповідно цьому фейку, друзі, я поставлю, знаєте, плаваючий курс ГОЙД з 10. І наостанок, друзі, пам'ятайте, багатий не той, в кого повний телевізор тупих телеканалів, а той, в кого повний холодильник. Поки існує Росія, існує російська брехня. А відтак існує наша програма. Побачимось.